Львівська облрада ухвалила рішення щодо заборони діяльності УПЦМП на території області. Депутати Львівської обласної ради під час засідання 29 листопада ухвалили рішення про необхідність заборони діяльності релігійних організацій чи об'єднань Української православної церкви Московського патріархату на території Львівської області. Як повідомила прес-служба облради, у своєму рішенні депутати також звертаються до Верховної Ради України щодо внесення відповідних законодавчих змін для заборони діяльності релігійних організацій УПЦМП, керівний центр якої розташований у державі, яка здійснила військову агресію проти України та окупувала частину її території. Ну і далі детальніше про це будемо говорити з нашим наступним гостем. Андріан Гутник, депутат міської ради та центральний штаб оборони Львова, з нами на прямому зв'язку. Пане Андріане, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава. От якраз таки з приводу заборони, яку ухвалили в Львівській обласній раді про заборону УПЦМП, ось наскільки важливим є таке рішення, на ваш погляд? Ну, діяльність взагалі Української православної церкви Московського патріархату завжди носила на території України антидержавний, антиукраїнський характер. І представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на різних рівнях, в районних, міських, обласних радах вже багато років виносять такі ухвали про заборону діяльності церкви Московського патріархату. Вони зазвичай не набирали достатньої кількість голосів, тому що інші політичні сили вважали, що це можливо не наразі, недоцільно. Але після повномасштабного вторгнення на територію України Російської Федерації ми знову ініціювали, починаючи з Західної України, практично всіх радах місцевих такі ухвали. Крім того, хочу нагадати, що зараз всі звертаються до Верховної Ради про це, щоб на державному рівні зробили законопроект. От хочу нагадати, що ще 22 березня 2022 року депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Верховній Раді Оксана Савчук внесла на розгляд Верховної Ради законопроект 7204 про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території України, тому що вона фактично несе загрозу для національної безпеки України. І тому тут насправді все просто. Зараз приймається закон на державному рівні. Виконавчі органи всіх місцевих рад проводять всі необхідні заходи для того, щоб розірвати договори оренди, де вони є, чи перестати надавати земельні ділянки, які є на правах користування. І я думаю, що всіх тих, хто там, так би мовити, працював, тому що це все фактично працівники ФСБ служб Росії, їх всіх гарненько спаковувати в автобуси, де не вистачає вантажні автомобілі, доправляти до кордонів України і обмінювати на українських полонених, які знаходяться зараз в полоні Російської Федерації. Тому що вже багато років ми про це наголошували. Приємно, що всі політичні сили зараз без політики об'єднались і накінець-то почули позови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які вже з 2014 року на всіх рівнях ми закликаємо, просимо. Нас всі почули, ми всі об'єдналися, ми вже не говоримо ні про яку політику, можемо ні не згадувати, хто був того ініціатор. Саме головне зараз це рішення спільно прийняти на державному рівні. Ну і всіх тих ФСБшників, ну в ідеальний зараз варіант, є багато полонених українців, зробити якраз і заміну на наших хлопців.